Завдяки нашим захисникам, завдяки нашим хлопцям ми можемо з вами сьогодні тут зібратися, зустрітися і насолоджуватися українською музикою, українськими виконавцями. Всі сьогодні герої, всіх люблю, всіх обожнюю. Дякую, що ви продовжуєте творити і надихати людей, підтримувати дух нашим захисникам. Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і ми сьогодні знаходимося на одній із найкрутіших премій «Музвар». Вітаю вас! Вітаю всіх! Ви сьогодні вручали нагороду, виступали на сцені. Розкажіть про враження. Ну, ви знаєте, як від душі відлягає, коли ми зустрічаємося на таких музичних преміях. Тому що для нас було під час війни велика подія – це ЮНА, і зараз зовсім нова премія – Музвар. Це добрий знак. Це добрий знак того, що ми наближаємося до перемоги. І завдяки нашим захисникам, завдяки нашим хлопцям ми можемо з вами сьогодні тут зібратися, зустрітися і насолоджуватися українською музикою, українськими виконавцями. Це класно, це добрий знак і це просто чарівно, що під час війни музи не мовчать. Ви сьогодні будете виконувати якісь пісні? Ні, сьогодні я тільки нагороджувала. Але від того, що ви тут, враження переповнюється. Ну так, сьогодні я багато своїх колег зустріла, котрих не бачила з початку війни. Тому дуже-дуже гарний настрій. І я ж кажу, що таке відчуття, знаєш, ми вже наближаємося, що тут перемога. А серед тих, хто сьогодні переміг, хто вам подобається особисто? А ти думаєш, я всіх чула? Як почався концерт, я тільки Монатіка почула, розумієш, мене одразу забрали за куліси готуватися до вручення. А потім після вручення мене одразу журналісти забрали, тому я вже пів концерту пропустила. Вже буду дивитися в телеефірі чи в інстаграмі. Взагалі, на сьогоднішній день всі артисти, котрі працюють, вони найулюбленіші. Тому що, незважаючи, це дуже важко під час війни працювати, тому що ми знаємо, що культурний фронт, він дуже незахищений також. І всі працюють просто на благодійній основі артисти, а потрібно співати, творити, записувати пісні, кліпи, ну, це дуже-дуже важко, тому всі сьогодні герої, всіх люблю, всіх обожнюю, дякую, що ви продовжуєте творити і надихати людей, підтримувати дух нашим захисникам, тому що дуже багато артистів сьогодні майже всі їздять до хлопців, їздять до переселенців, до дітей, до сиріт і підтримують дух нашого українського народу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін! І наостанок обнімаю! Це ж вже традиція. Ну, да.